Или зимой купаться? Да. Готова? Да. Ну что, побежали? Да. Всем привет. Сьогодні хотів би розкрити таку тему, як відпочинок. Да? Можна десь поїхати далеко, на океан, можна десь відпочивати дорого, гарно, а можна не менш достойно відпочити і в себе вдома. І от сьогодні хотів би саме розказати вам про відпочинок в Лінкольні. Де можна відпочити іменно в Лінкольні, хто проживає тут або хто сюди збирається. Є дуже гарне місце, яке називається Pony State Recreation Area. В'їзд сюди всього $6. Ви сплачуєте фактично місце за одну машину, заїжджаєте і можете знаходитись тут цілий день. Завтра, а можливо іншим разом, у нас є в планах сходити ще є аквапарк такий невеличкий, так би мовити. Ми там ще ні разу не були, але там теж досить цікаво. Сьогодні ми туди заїжджали, хотіли навіть туди пройти, але залишалось дуже мало часу, і ми вирішили іншим разом. Тому то, друзі, місце, де ви можете відпочити, це ось такий, виходить, зона відпочинку. Ми тут гуляємо, відпочиваємо. Тут дуже багато відпочиваючих, пісочок, гарно. Хто хоче на травичці, може в холодочку відпочивати. Дуже-дуже класно, погодка дуже хороша і водичка дуже тепла. Окрім цього, ви можете покататись на лодці, якщо у вас є своя власна, да, лодка, моторка чи водний мотоцикл. Ви можете просто, я вже в іншому відео показував, там з іншого краю спускаєте свою лодку і ось як оцей на водному мотоциклі просто можете плавати вообще без проблем. Глибина тут дозволяє, пісок є, вода, я б сказав, і чиста, і тепла. Тому то наразі ми відпочиваємо. Чекайте наступне відео, я покажу вам, де ще можете відпочити, де ще можна провести гарно час. Ми тут сьогодні з сім'єю, з Соломією, Доця. Доця. Як ви можете побачити, Соломійці дуже подобається. І ми тут взагалі гарно відпочиваємо. Тому то, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім дякую за перегляд.